Доброго дня, 17 година в Україні, на ЮА Поділля, випуск новин. В студії ведуча Світлана Поробок. Золоті та срібні медалі сьогодні отримали випускники хмельницьких шкіл. Більша частина нагород за відміни навчання дісталася гімназистам та ліцеїстам. Урочистості відбулися в центрі міста неподалік кінотеатру імені Тараса Шевченка. Які переваги надають нагороди випускникам та чи є насправді дорогоцінні метали в медалях, дізнавалася Леся Боровець. Золоту медаль отримала сьогодні випускниця Ангеліна Асоян. Каже, мріяла про неї з першого класу. Якщо поставити собі мету, то завжди все вийде. Головне – бажання та наполегливість. Спочатку, звісно, допомагала мама і тато. Вони в мене теж колись отримали медалі, і тому я дуже хотіла бути схожою на них. Я дуже щаслива, насправді дуже хотілося плакати, тому що це така радість, коли ти досягла своєї мети. Дуже цьому рада. Поставила собі за мету отримати золоту медаль випускниця Вікторія Ліщук. Проте забракло балів. Вона срібна медалістка. Були важкі моменти. Я сиділа, вчила ночами матеріал, який потрібно було на завтра здати. Але все ж таки навчання – це весело. Плани – поступити в вуз і досягнути високого успіху. Цього року золоті та срібні медалі отримали 148 випускників хмельницьких шкіл. Про це розповідає виконуюча обов'язки директора Хмельницького міського департаменту освіти і науки Людмила Корнієцька. З них 90 золоті медалі і 58 – це срібні медалі. Пільги, ну це відкриває їм більше можливостей для вступу в вищі навчальні заклади. Тобто діти, які набрали ще й по ЗНО найвищі бали, ми знаємо, що у нас є в місті двоє дітей, які набрали 200 балів, це дасть їм змогу поступити в той вуз, який вони оберуть для себе в майбутньому, без особливих якихось проблем. Найбільшу кількість медалей отримали ліцей номер 17, гімназія номер 1 та 2, 25-та школа і технологічний багатопрофільний ліцей імені Артема Мазура, каже Людмила Корнієцька. Ми їх отримуємо з держави, і вартість нам не озвучують, то ми їх не оплачуємо. По суті, це, ну, вона називається золота, сказати, що вона дійсно, тому що вона важка, що вона золота, ну це буде неправдою. Але будемо сподіватися, що хоч трішечки золота там є. За попередніми даними Департаменту освіти і науки Хмельницької облдержадміністрації, по області 267 золотих та 208 срібних медалістів. Леся Боровець, Юрій Чорний. Другий рівень небезпеки – середній. Сьогодні до кінця дня оголошено в Хмельницькій області в зв'язку з погодними умовами. Про це повідомив директор Хмельницького обласного центру гідрометеорології Юрій Вороновський. Очікується дощ, град та шквали вітру до 20-30 метрів за секунду, додає Юрій Вороновський. На цих кадрах ви бачите, як сьогодні близько 14-ї години шквальний вітер за секунди повалив дерева на проїжджу частину та порвав дроти електропередач біля села Чимбарівка Дунаєвецького району. В найближчі дві години із збереженням до кінця дня, 27 червня, по області та місту внаслідок переміщення активних атмосферних фронтів очікується сильний дощ, в окремих районах можливий крупний град та сильні шквали 25-30 метрів за секунду. Рівень небезпечності очікуємо другий помаранчевий. Припинено діяльність конвертаційного центру у Хмельницькому та його філії в Києві. Їхній тіньовий обіг, за попередніми даними, складав 40 мільйонів гривень. Центр діяв протягом 2017-2019 років. Про це розповів працівник територіального управління Державного бюро розслідувань Хмельницькому Леонід Матвійцев. За його словами, за цей час було зареєстровано низку підприємств з ознаками фіктивності у Хмельницькому та Києві, і їхні реквізити використовувалися для надання безтоварних фінансово-господарських операцій. На рахунки підконтрольних фірм замовники конвертації перераховували кошти за нібито придбані товари. За словами Леоніда Матвійцева, під час санкціонованих обшуків учасників конвертаційного центру вилучили гроші, печатки різних підприємств, електронні носії інформації. Триває досудове розслідування за частиною 2 статті 364 «Зловживання владою або службовим становищем» та частиною 2 статті 205 «Фіктивне підприємництво Кримінального кодексу України». Спад захворювання на кір спостерігається на Хмельниччині. Про це повідомила завідувачка відділенням організації епідеосліджень Хмельницького обласного лабораторного центру МОЗ України Тетяна Федак. За її словами, щотижня йде поступове зниження кількості пацієнтів, що захворіли на кір. Зазначає, 2019 рік був піковим щодо захворюваності на цю хворобу. Тільки за січень
2019 року ми мали річну захворюваність минулорічну. Якщо говорити, що у нас робиться по кору станом на 19.06, то всього у нас по області було зареєстровано 4251 випадок, причому однаково хворіють як дорослі, так і діти. І якщо говорити за останній тиждень, то було зареєстровано 44 випадки. Поменшало пацієнтів, хворих на кір, в Хмельницькій інфекційній лікарні. Зараз їх 9, з яких 5 дітей і 4 дорослих. Про це каже завідувачка відділення для лікування дорослих хворих номер 1 медзакладу Валентина Кузьміна. За її словами, спад захворюваності почався місяць тому. Останнє поступлення було 2 дні тому. Була госпіталізована мати дитини, яка знаходиться з діагнозом кір в нашій лікарні. Перебіг хвороби йде середньо-важкий. Хворим краще. Нарешті ми дочекалися, що хвороба пішла на спад. Пік пройшов захворювання. І люди почали більше вакцинуватися, і багато людей перехворіло на кір. Нагадаю, за даними лабораторного центру МОЗ України, в 2017 році на Хмельниччині зафіксували 11 випадків. У 2018-му – 1500 випадків захворювання на кір. У Кам'янці-Подільському 28-29 червня відбудеться захід «Збережи самшити». Лілія Петрук, головний спеціаліст відділу інформаційного забезпечення та зв'язків зі ЗМІ, виконавчого комітету Кам'янець-Подільської міської ради, повідомила, мета – відновити насадження самшиту сторічної давнини вздовж однієї з центральних вулиць міста – князів Киріатовичів. За її словами, координувати дії буде команда проєкту «Урбан Пікнік». Працюватимуть волонтери під керівництвом провідного спеціаліста України з топіарного мистецтва президента Всеукраїнської спілки виробників садибного матеріалу Андрія Бута, який повідомив, ідея зробити в Кам'янці-Подільському вулицю самшитових топіарів і створити ще одну туристичну локацію та сприяти збереженню чистого довкілля виникла в місцевого підприємця Георгія Телятицького. Лілія Петрук додає, всі бажаючі зможуть взяти участь у майстер-класі з висадження самшиту і догляду за його живцями, створення інтер'єрних прикрас із самшиту, а учасників розважатимуть вуличні музиканти. У вихідні дні 29 та 30 червня Хмельницьким курсуватимуть 9 додаткових тролейбусів. Їздитимуть вони в нічний час у зв'язку з проведенням фестивалю «Майфест». Про це повідомив директор Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. Тролейбуси курсуватимуть до автостанції номер 1, Озерної, Ракова, Гречани, Дубова та Південно-Західного мікрорайонів міста. Вартість проїзду становитиме 10 гривень. 14 спортсменів Хмельниччини змагалися на чемпіонаті України з комбат дзюдзюцу серед дорослих та юніорів. Турнір відбувся в місті Ірпінь на Київщині. Загалом у змагання взяли участь 180 спортсменів із 17 регіонів України. Про це розповів президент Хмельницької обласної федерації з комбат дзюдзюцу Олександр Марчук. За його словами, на цих змаганнях відбувся відбір на чемпіонат світу. Були відбіркові змагання до чемпіонату світу, який відбудеться 19-20 жовтня в місті Києві. Завдання команди було найбільше попасти спортсменів в склад збірної України. Загалом завоювали 2 золоті, 3 срібні та 6 бронзових нагород. І 6 чоловік попало в збірну України. Але ж в нас ще є перші номери, які чемпіони світу минулого року. Також нас близько 10-12 чоловік будуть виступати на чемпіонаті світу. Хмельничанин Олександр Горшечник отримав 2 перших місця у 2 розділах – клос-контакт та фул-контакт. Хлопець каже, найважче було у фіналі. Це був фінал. Досвідчений хлопець, що виступає вже багато років. Але, як бачите, виграв. Виступав в 2 категоріях. Вірніше, розділах клоуз-контакту, такі правила боротьби з ударами коліна по корпусу, і фул-контакті, там вже повністю все. Отримав 2 перемоги. Більше новин у наших підсумкових інформаційних випусках о 19 та о 20.30. До зустрічі!